цей кубок. А мабуть, думаю, що ніхто не вгадає кому, навіть незалежно від того, що перше місце у нас зайняли вітаміни, так? І експертна рада журі вирішила, що цей кубок зараз отримують три перші команди, а не тільки вітаміни. Тобто вітаміни, Умай і Тату. Капітани, прошу до мене. Поздравляю вас, шановні, дай Боже вам здоров'я, і ви виходите в наступний круг. Все, тримайте. Всі тримайте і не відпускайте, від вас. Тобто я, Серж, я хочу просто, ви прокоментували путівку до півфіналів, отримують ці три команди. Скажіть, будь ласка, це путівку до півфіналів народного вію гумору отримують три команди. Вітаміни, Умань і Тату. Тату.